На мій погляд, це зовсім інший документ. Я хотів би в першу чергу подякувати Міністерству економіки, міністру і особливо Наталії Миколівській, яка є торговим представником України. Дуже молодці, довго працювали, але ви зверніть увагу, що ця стратегія носить дієвий характер. Робити заклик до дії, і мені здається, що вона кардинально відрізняється від того всього, що було раніше. Вона глобально дивиться на економіку країни. Я вдячний і переконаний, що вона буде мати дуже позитивний результат. Тому залишилося таке це все, що дівчата і хлопці написали, це треба буде реалізувати. І правильно було сказано, для цього потрібен час, важко працювати, і результат буде однозначно позитивний. І треба спочатку забирати перепони, а потім вже створити якісь додаткові можливості. І дійсно те, що за останні 3 роки було зроблено по дерегуляції, воно на сьогоднішній день вже приносить свої плоди. Те, що треба ще зробити з питань, ви розумієте, що державної підтримки як такої зараз важко розраховувати, тому що, по-перше, країна в війні, дуже великі кошти відволікаються на соціальні всі речі, але бізнесу на цих всіх багатьох зустрічах ми почули таке основне. Їм треба не мішати, це перше. Якщо ми ще можемо чимось допомогти, то чим займається пані Миколська як торговий представник, просуванням нашої продукції, відкриття можливості, тому що ви чули, що ми дуже сильно відстаємо по коефіцієнту підприємств, особливо середніх і малих, які залучені до експорту своєї продукції. Тому треба, щоб люди зрозуміли, що те, що вони виробляють і реалізовують в Україні, воно ще може бути дуже гарно продаватися і за межами нашої держави. Зацікавленість вона є і в сировини, і в готовій продукції, якщо якість і ціна відповідають конкурентним якимось там умовам. Тому то, що робить пані Наталія Миколська в різних країнах, вона розуміє, що світ дуже великий, треба визначити пріоритети. І коли зараз будуть визначені ці країни пріоритетного експорту для України, набагато легше буде потім вже і бізнесу. Це треба буде організовувати міжнародні зустрічі, коли будуть люди спілкуватися між собою і знаходити якісь точки дотику. Ну, шлях дуже правильний, повірте мені, він принесе дуже позитивні результати. Наш комітет, ми дуже тісно співпрацюємо з Міністерством економіки, і ви чули, що якби Верховна Рада не підтримувала всі ці ініціативи уряду, бізнесу, спільні напрацювання, не було б ніякого результату, тому що левова частина вирішується на законодавчому рівні.